нові символи нашої незламності. Сильні, незламні, вільні. На волонтерському фронті. Наші руки є допомога українській армії. На міжнародній спортивній арені. Доброго вечора, ми з України. Сильні духом. Їду захистити свою землю, свій народ. Ми вистоїмо, перемога – це просто питання часу. З великим серцем. Нам є радість жити, нам є що захищати. Це честь. Боронити Україну. Разом з вами. Натуральна складова Фаніган Фастгелю – олія з насіння льону. Об'єднує активні компоненти для лікування болю у м'язах та суглобах. Фаніган Фастгель має протизапальну дію. Починає діяти вже через кілька хвилин. Фаніган Фастгель – комплексне рішення при болю у м'язах та суглобах. Суперсучасний сорбент Атоксіл тепер в мережі АТП. Щоб ви легко знайшли допомогу при розладах травлення, діареї, харчових отруєннях. Справжній Атоксіл тепер в мережі АТП. Діклосиф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та набряк. Гель із сейфу Діклосиф. Меблі, які ти продаєш, допомагають Сергію відновити роботу кав'ярні, у якій п'є каву Льоша, який ремонтує машини, що везуть броніки для Богдана, який захищає країну. Бачиш, без тебе ніяк. Продовжуй працювати. А ми допоможемо. Дізнайся про підтримку підприємців на business.olx.ua. Країна без тебе ніяк. Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель – дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Прем'єра. Вечір з Україною. Сьогодні рівно о 19:00 на каналі Індиго. На фронті, в дорозі, у тимчасовій домівці, в Україні і за кордоном, у бомбосховищі, будь-де, ми поруч. Дивись українське телебачення з All-TV. Дивись, борись, перемагай. Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель – дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Завтра у Русні зірвало башню від українського патріотизму. Зараз Лев Толстой був би мордерів ворогом народу через те, що назвав свій роман «Війна і мир», а не «Спецоперація і мир». What? Видають дружинам загиблих цілих 10 тисяч рублів. Погляньте на їхні щасливі обличчя. А ця щасливиця навіть палець догори показує. Типу, круто! Ілон Маск збирається купити компанію Coca-Cola, щоб повернути до її складу кокаїн. Я хочу теж бути заборонений в РФ, як і мої друзі. Я начебто все добре в резюме вказав, що Путін хво, і що солдати Росії – це фарш, що слава Україні та батько наш Бендера. Чому мене не взяли до цього списку? Аналітично-розважальне шоу «Джонсон Ньюс». Завтра рівно о 20:00 на каналі «Індиго». Життя переможе.